Якщо раптом ви стали свідком ДТП, варто знати, як реагувати. Від цього може залежати життя людей. Тим більше, що останнім часом аварій на дорогах значно побільшало. Торік було аж 160 тисяч. Наша Оксана Михайлова поспілкувалася з рятувальниками, поліцейськими, волонтерами і дізналась докладно, як діяти, щоб допомогти потерпілим якнайшвидше. Торік в Україні сталося 160 тисяч аварій. У них загинули 3,5 тисячі людей. Тож стати очевидцем такої трагічної події шанс є щодня. Ви проїжджали чи проходили – неважливо. Що робити далі, ми розпитали у досвідчених рятувальників, поліцейських. А волонтери Motohelp навіть створили реконструкцію подій та інструкцію. Отже, правило номер один – телефонуйте в швидку і поліцію, незалежно від порядку. Але швидкій життєво важливо знати точне місце і кількість потерпілих. Є правило – одна швидка, один постраждалий. Якщо у вас двоє постраждалих, ви викликали одну швидку, швидка забере тільки одного. Навіть якщо потерпілі самі піднялися і навіть спілкуються, кличте все одно швидку. Бували такі случаї дуже часто, коли чоловік в стані шоку ще 10-15 хвилин жив, говорив по телефону і потім лежився і вмирав. Подбайте про свою безпеку і безпеку постраждалих. Позначте місце ДТП знаком або будь-чим примітним, аби не сталася повторна аварія або жертвою не стали ви. Якщо свідком ДТП став водій, то, звісно, у нього з собою в багажнику є спеціальні знаки, якими він може огородити. Коли огородили місце події, не намагайтеся перенести людину. У людей перший рефлекс – це людина лежить, людину треба підняти. Дуже важливо про це пам'ятати, що не можна людину рухати. Якщо водій чи пасажир після ДТП досі в автомобілі, попросіть їх не рухатися. У потерпілого можуть бути травми хребта, які так лише ускладните. Чіпати постраждалих в автівці варто лише, якщо є загроза вибуху. У фільмах автомобілі під час аварії вибухають часто і видовищно. У реальному житті рідше, але все ж буває. Якщо паливний бак пошкоджений, пальне витікає, достатньо лише іскри від перебитих дротів, і автівка спалахне моментально. Тож, якщо бачите, пальне витікає і загроза вибуху справді є, можна ось таким конкретним способом дістати потерпілого. Правая рука йде між спинкою і спиною цього чоловіка. І от тут вот, дуже крепко ухватується за пояс, поворачуємо його к собі. Колено у нас виставлено к нему під спину. На це колено ми його і ложимо. Руки скрещуємо на груді, беремо його під локті і приставними шагами извлекаємо його з крісла автомобіля. Якщо людину відкинуло і вона лежить на асфальті, до приїзду медиків її можна перевернути на бік та відхилити голову назад. Але є певні правила. По-перше, стати навколішки. Береться протиположна від вас рука, прислоняється к щеке, к його щеке. Следующее, противоположная от вас нога, за штанину, согнули ее в колени, мы делаем переворот. Мы берем ему одну руку, ладошкой ставим на лоб, вторую под подбородок и запрокидываем голову как можно дальше назад. Вот. Це передбачає западання язика. Якщо ж ви маєте спеціальні навички, пройшли курси надання першої допомоги, умієте зупиняти кровотечу, робити масаж серця, волонтери радять не гаяти часу і робити це. А ще носити з собою в рюкзаку як мінімум жгут і бинт. І за можливості зніміть на телефон місце ДТП. Це теж вкрай важливо. Оксана Михайлова, Володимир Коваленко та Олександр Кулаков. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.